Зустрічає його разом з нами. Зустрічає і заряджається енергією від нас Юлії Стрішкіної та Олександра Галицького. Щоб розігнати осінню хандру, сьогодні ми будемо співати та намагатися зіграти на акордеоні. А ще ми поекспериментуємо над зовнішністю собаки разом із фахівцем. Також навчимося відрізняти натуральне вино від фальсифікату. І, звичайно, будемо знати, які напої корисні та якісні. Отже, ми з Сашком сподіваємося, що гарний настрій вам забезпечено. А от в одному з американських аеропортів настрій пасажирам підіймає свинка на ім'я Лілу. І як вона це робить, дізнаємося з нашого сюжету. Свинка Лілу в кашкеті пілота із яскраво-червоним манікюром на копицях звично йде залом очікування аеропорту Сан-Франциско. Її поява незмінно викликає захват та усмішки пасажирів. Так тварина-терапевт звеселяє тих, хто зібрався в політ. Люди такі щасливі, що відволікаються від думок про дорогу, від рутинної поїздки. Зазвичай усі радіють, зупиняються на секунду і усміхаються. Свинка охоче спілкується з людьми, дає себе погладити і терпляче позує для фотографій. Ніколи не бачила тут такого. Дуже цікаво. Це весело. Я в захваті. Щоб розважати маленьких пасажирів, Лілу навіть має іграшкове піаніно. Мелодію грає за допомогою рильця і копиця. Ніколи не бачила свинку в аеропорту. Вона виконує трюки, як собака. Господиня Лілу каже, що свині мають інтелект, як у трирічної дитини. Вона допомагає вихованці постійно його розвивати. Крім свинки в аеропорту, працюють собаки різних порід. Усі тварини добре навчені і доброзичливі. Ми бачимо, що тепер люди здебільшого дивляться у свої телефони. Вони нудьгують. Ми заходимо, і люди підводять очі, починають реагувати, причому суперпозитивно. Вони починають спілкуватися одне з одним. Лілу – перша у світі свинка-терапевт, що працює в аеропорту. Після зміни вона повертається у квартиру своєї господині в центрі Сан-Франциско. Там Лілу заслужено смакує обідом з овочів і відпочиває в м'якому ліжку. Знаєш, Юлі, я гадаю, що не лише свинки, а і всі домашні тварини мають таку здатність покращувати настрій. Взагалі, я з тобою згодна, не просто так же їх називають брати наші менші. Але хочу зазначити, що краще друга, ніж Сімба, от у мене, наприклад, в житті немає. Він завжди зрозуміє, завжди вислухає, дуже терплячий. А головне, він мене любить, навіть коли я не нафарбована. Так, є дуже багато дивовижних прикладів дружби зі своїми тваринками, чотирилапими друзями. І я нещодавно прочитав, що в світі є така собака, яка подорожує зі своїм хазяїном, уявляєш, на мотоциклі. Вау! Я не знаю, як вони це роблять, але ми можемо подивитися про це в наступному сюжеті. Якщо ви вирушаєте в дуже тривалу подорож, то завжди добре взяти із собою попутника. Для аргентинця Дардо Кампостріні таким попутником став його найкращий друг Почо. Невелика подорож на мотоциклі перетворилася на захопливу дорожню пригоду. Ця подорож виявилася довшою, ніж ми думали. Спочатку планували поїздити півтора місяця і повернутися. Та ми в дорозі вже більш як півтора місяця, і подорож ще не закінчено. Ці двоє проїхали на південь континенту через Аргентину і всю Патагонію. Тепер же вони планують подолати тисячі кілометрів територією Чилі, перш ніж повернуться додому. Я такого ніколи не бачила. Схоже, що Почо подобається супроводжувати свого господаря в цій подорожі. Дардо зробив для собаки спеціальне сидіння, а ще надягає псу окуляри, щоб вітер не пошкодив тому очі. Знаєш,
Сашко, я як хазяйка Сімби хочу тобі сказати, що для того, щоб тварина була найкращим другом, потрібно ставитись до неї відповідно, як до друга. Ну, звичайно, але хіба це стосується тільки собак? Я гадаю, кожен, хто бере додому тварину, має з нею доглядати і нести відповідальність. Ну, а вже ж, це так, але я ще говорю про те, що варто також доглядати за зовнішнім виглядом. А робить це в нас грумер? Грумер – це та людина, яка є собачим перукарем. Але ні, стій, точніше, це стиліст собачий. Так, абсолютно вірно. Ми вже знайомилися з людьми цієї професії, але ми ще не знайомі із креативними грумерами. І саме для наших глядачів та для тебе я сьогодні влаштувала таку нагоду. І до нас завітала сьогодні грумер Наталя Лук'янюк. Вітаємо вас в нашій студії. Та не одна. Вітаємо. Представте, будь ласка, нашу модель сьогодні. Це мій улюблений пікінес, її звати Нюня. Нюнечка, вона сьогоднішня наша модель. Вона дуже любить креативний грумінг. Наталя, в нашій студії вже був грумер, але давайте нагадаємо глядачам, хто це такий і чим він займається. Грумер комплексно доглядає за тваринами, за кішками, собаками. Тобто підтримує гігієну. Наприклад, собачки, котики, які живуть в домашніх умовах, вони не так часто знаходяться на вулиці, вони собі не щісують кіхтики, не стряхують лишню шерстку. Тому є ми, грумери, які їх миємо, стрижемо кігті. Тобто не тільки волосся, але і кігті, і вуса, і хвостики, мабуть, теж. Хвостики, робимо модні зачіски. Так. Є навіть постійно, щороку з'являються нові тенденції в цій сфері. І судячи з того, з чим ви до нас прийшли, то не лише зачіски робите, але ми тут бачимо зі стразами такі малюнки різні, а глітер також бачу. Можна так? Я пошарюся. Покажу. Дивіться, яка краса. Це модні тенденції якісь, так, в собачому світі. А які тенденції моди в цій справі прийшли цього року? Цього року трошки відходять назад ці блискітки всілякі. А що прийшло? Приходить більш такий креативний грумінг з стійкими красками. Те, що дуже довго тримається на собаці, те, що відновлює шерсть. Всі ці фарби, вони є натуральні, екологічні. Я гадав, що фарби тільки можуть пошкодити шерсть, а ще й відновити? Насправді так. Насправді, от до мене дуже багато собак приводять з такою тусклою шерстю. Після прокрашування, фарбування вона стає ліпшою. Бачите? Це є нібито шампунь. Це факт. Ну, давайте просто нашим глядачам скажімо у декількох словах, що таке креативний грумінг в принципі, щоб ми зрозуміли. Креативний грумінг – це більш забаганки власників тварин, скажу так. Для життєдіяльності їм це не потрібно взагалі. Це не потрібно взагалі, але якщо брати до уваги моїх собак і тих собак, яких я обслуговую, то зачасту вони дуже люблять це, тому що підвищена увага до них. Моя собака, наприклад, якщо вона вийде з салону без покрашених кігтів, вона буде гавкати так, обов'язково сукня, плаття, хвіст. І навіть таке буває. Обов'язково вона до мене не підійде тиждень, якщо я не покрашу. Так, Наталя, а ви з платтям сьогодні до нас прийшли чи ні? Ні. У нас буде... Стратили. У нас буде дуже крутий образ сьогодні. От ви бачите, кажете, що вона виходить з хати, бачить, що в неї кігті не накрашені, і вона нервується, так? З салону. З салону. А як вона себе поводить в салоні, коли та процедура триває? Ну, лапки дає. Чи сидить просто, чи вона там нервується? Ні, не нервується. У мене дві такі собаки, вони одна поперед одної лізуть на стол. Тобто їм подобається, так? Їм це дуже подобається. А що робити, коли не слухаються собаки? Домовляємось. Як? Ну, щось смачне підсовуєте. Ні, смаколики от на роботі в салоні, ми, грумери, не маємо права давати смаколики, тому що ми не знаємо, яку алергічну реакцію. Ну, ви ж не хазяйка, ви не маєте її годувати, так? Так. От, тому ми ходимо на заняття по зоопсихології. Ух ти! Так. То ви ще й зоопсихологи. Вивчаєте мову тварин? В якійсь мірі, так. Якщо собачка дуже, як сказати, диванна собачка, яка зацілована, яка дуже вредна, яка, ну, крутиться на столі, тому ми... Кажуть, балована. Балована, так. Щоб домовитись, треба трошки нижче стіл опустити, щоб вона була не вище наших грудей.
От, тому вона бачить наш погляд знизу вверх, дивиться на нас, і тобто тоді ми домінуємо. Ну, це таке правило є. А ще в нас є декілька фотографій. Сашко, покажи, будь ласка, ми хочемо попросити вас прокоментувати. Так? Поки ми ще не зайняли вас майстер-класом, ми приготували так для наших глядачів. Давайте подивимось, а ви, будь ласка, прокоментуйте, що це за робота? Ой, це робота нашого ведучого майстра, грумера Ані Пугіної. Це пуділь і стійкими фарбами викрашена сова. Неймовірно. Скільки часу зайняло, щоб зробити цю красу? Мабуть, годин 6. Так, але за 2 ще... дні. А два ще етапи. Покажи. Ще фото дивіться. Ось таке платтячко. Оце у нас трошки відноситься азіатський стиль в грумінгу до креатива. Зараз він більш як салонний сприймається. Раніше це був початок креативу. А, ну наступну. Ще одна фарбована гарненька собачка. О, це теж. Це Аня Пугіна спочатку робила бджілку, а потім такі спіралі. А будь ласка, Наталю, скажіть, а чи всі фарби є корисними для собаки? Ні. Не всі? Лише професійні собачі фарби. Тобто можна нашкодити, так? Якщо можна не знати, нашкодити, чим... так. А як відрізнити? Купувати в спеціалізованих магазинах фарбу для тварин. Це те, що стосується стійких красок. Є також фарби, які змиваються на один день. Тобто, а як у людей, так? Так, то те, що ми сьогодні будемо робити. Йдете на якийсь захід, треба похизуватися собачкою, підмалювали, прийшли, змили. Клас. А ось я знайшов ще одне фото, будь ласка, прокоментуйте, зараз ми його покажемо. Тут я бачу такий хвіст. Оце я робила нестійкими фарбами, це лисичка в нас. І це просто змили потім і все, ніякої потім шкоди змили, тварині? Ну, вони гуляли з цим хвостиком, мабуть, тиждень, потім змили і все. Цікаво. А це вуха? Це я робила позавчора. Фарбувала стійкими фарбами на замовлення власниці собачки. А стійкі скільки тримаються на волосах? Ну, для прикладу, якщо зараз ми подивимось на хвіст моєї нюні, бачите залишки фарби? Я бачу. Фарбувала я її в квітні. Ух, нічого собі! І це воно не вимивається? Ні. Це дуже стійка фарба. І це та, що корисна фарба, так? Так, та, що корисна. Ми можемо побачити, який шикарний у нас хвіст. Ну так, хвіст справді шикарний, але все ж таки кольори лишаються. Але перекрасити якось, чи як вивести? Так, так, можна перефарбувати. А, ще таке питання трошки в сторону. Кажуть, що у кожної тваринки є якась природня окраса, так? Природній колір. І коли там самочка чи самець між собою там спілкуються, воно заважає нібито. Чи не заважають такі прикраси, коли собачки спілкуються між собою? Мабуть, сприяє. Сприяє? Це було дуже цікаво. Позитивно чи негативно? Трошки, мабуть, порівняємо з людським нашим відношенням. Тобто позитивно сприяє, вони один одного сприймають краще. Там же подобаються гарні жінки, нафарбовані, на підборах. А собаки ж копіюють своїх хазів, так? І вони теж дивляться, що гарно. А пофарбовані дівчата собачі, вони ще й хвостиком виляють. Знають, що вони там гарненькі. В образі такі. Як і жінки. Сходила до салону, вже відчуваєш себе по-іншому. А ми ще знаємо, що ви організуєте, проводите майстер-класи з креативного грумінгу та конкурси ви влаштовуєте. Як це взагалі відбувається? Розкажіть, будь ласка. Ну, конкурсні роботи – це якраз грумери приїжджають не тільки з України, з інших країн також. Готують собі, наприклад, є задана тема до... те, що вони повинні пофарбувати на собаці. Вони можуть зробити якісь... Наприклад, у нас була тема казкові герої. Тобто, зробити собаку героя чи намалювати там на собаці? Ні, наприклад, з собачки зробити там Чебурашку, Вінні-Пуха. Чи крокодила Гену. Ну, взагалі, будь-кого.
Тобто використовуючи будь-яке знаряддя, там якісь костюми, так, фарби. Є обмеження якісь? Є обмеження, є дуже жорсткі правила, які написала Міжнародна асоціація грумерів, до складу якої ми відносимось. І ми не відходимо від цих правил. Жодних хімічних якихось фарб. Алкоголю точно не можна, так? Ну, після. І не собакам. Це не для ефіру. Добре, а що дають ці конкурси? Що на виході люди отримають? На виході люди отримують, ну, по-перше, собі дуже гарну рекламу. По-друге, вони отримують від суддів міжнародного рівня якісь рекомендації. Знання. Не всі йдуть за перемогою. Так сказати. Десь щось піддивитися, хто краще щось робить. Хтось встиг об'їхати півсвіту за майстер-класами, щось привіз і показав це на конкурсі. Тобто інші учасники побачили. Бути в тусовці з такими людьми, як ти сам. Так, це така тусовочка. Звичайно. Реклама. Підзнаки якісь. Потім собі там в салоні повісив, я був там, я був там. А оце медалька звідти, так? Так, якщо передивитися інстаграми грумерів, які їздять на конкурси, то дуже багато кубків, відзнак, наград, призів. Так, і в нас нещодавно також вже був грумер, ми розповідали про конкурси та перемоги України. Але давайте вже нарешті перейдемо до майстер-класу, тому що хочеться вже подивитися, показати нашим глядачам наочно, як це відбувається все, і прийняти участь. Дасте внести якусь частинку від себе? Звісно. Дякую, давайте. Зараз ми покажемо. Я буду наглядати, окей? Так. Моральної підтримки. Можу тримати собачку. Що можемо зробити за 5 хвилин гарно? От, наприклад, вас запросили на вечірку з собачкою. Вам це треба дуже швидко зробити. А якщо собачки немає, треба когось подзвонити та попросити. Взяти її собачку, так? Окей. Так. Юля, так, вам даю, у нас буде образ парижанка. Ага. Ви берете ці стразики, відліплюєте і на цю частинку. А в цей час я фарбую хвостик. А я можу смаколики давати, якщо є. І просто ми нічим не оброблюємо, просто на шорстку. А, ну тобто це безпечно абсолютно. Тримайся маленька, зараз тебе зроблять ще краще. Я буду спілкуватися. Що це ви зараз будете робити? Спілкуйтесь. Трошки зволожуємо. Це звичайні собачі парфуми. Ага. Так, Наталю, куди краще, в яку частину, щоб потім вже гарно було? Якщо ось так. Де вам подобається? Просто дивіться. Такого ви не побачите ніде. Тільки на конкурсі грумерів. Зараз Юля здобуває нову професію, професію стиліста-грумера, креативно. Дякую, що ти так це терпиш. Тепер, Юлічка, можете допомогти і покрасити фіолетовим вушком. Юлічка освоює нову професію стиліста-грумера. Вушко? Так, дивіться. Ага. Ми трошки зволожуємо. Їй не дуже подобається, я дивлюся. Мені б теж на руку, якщо водички полити, то я не буду в захваті. Я правильно роблю? Так, так. А наскільки? Ще трошки в цю сторону. Це вже фарба? Можливо, якось ми маємо розподіляти це полушку? Ми потім прочешемо. Це просто крейда якась кольорова? Так. Але вона собача, так? Так, собача. Так? Я не буду розповідати про виробників. Ні, ну ми розуміємо, що це корисна крейда. І можна пофарбувати і нам волосся, воно буде краще. Так, можна я Саші також зроблю? Так. Там, де сивина трохи замашить. Так. Я жартую. Добре. Можемо ми, будь ласка, нашу модель, щоб глядачам було краще бачити, повернути до глядачів? І ви, Юля, домалюєте інше вушко. Домовилися. Я вже бачу... Не бійся, сонечко, не бійся, все добре. Наталя, а що ви робили, я, вибачте, хочу спитати про найбільш креативне у вашому житті? Чи, можливо, бачили, чи самі робили, або і те? Нічко, потерпи, будь ласка, У мене дуже багато було таких смішних випадків з креативом. Іноді, ну, прийшов клієнт, власник тваринки, і каже, хочу це. Ну, відмовляю, наприклад. А чому відмовляєте? Ну, тому що не дуже естетичний вигляд. Ага. Або, ну... А, наприклад, що було? Байкера якогось просили зробити з собаки? Наприклад, лабрадора пофарбувати в рожевий колір.
Так, це дівчина прийшла, так? Чи хлопець? Це хлопець. Хлопець? Так. На подарунок, мабуть, дівчині рожевий колір. Лабрадора подарувала. Тут на Хеллоуін чи щось таке було? Це стійкі фарби повинні були бути. І що ви сказали, я не буду фарбувати? Зупинила його вартість, але зупинила на 2 дні. Потім він... Знову прийшов. Знайшов гроші, прийшов. Так. Все, фарбуємо. Отже ж. Молодець. Стійкий хлопець, стійкі фарби, як то кажуть. А що незвичайне бачили, можливо, хтось інший робив у житті, що ви так стали і просто вау? Сама така цікава робота, як на мене, креативна. Це одна з перших. Це від Емі Браун із США. Вона президент асоціації грумерів США. Вона до нас приїжджала на наші заходи. І вона зробила таку популярну дуже роботу, яка визвали широкий резонанс, це великий королівський пудель. І вона зробила з нього зомбі. Тобто всі внутрішні органи винесла на шерсть, промалювала. Ви маєте на увазі скелет? Скелет та серце, нирки, все-все-все. Це для уроків біології десь? Чи просто для чогось іншого? Мабуть, вона участвувала в Хеллоуіні в конкурсі. Тому це була така в неї робота. Так, це дуже надзвичайно. Так, вона надзвичайна ця робота, і вона дуже важка, складна. А чи можна, як ви вважаєте, нашим глядачам робити те, що ми зараз з вами робимо? Краще звернутися до професіоналів, тому що можна нашкодити. Обережно. Наталя, а ми кажемо про собак тільки. Чи у вас буває якийсь досвід є там з кішками, з крисами, там, з чим? Зі слонами, там, мабуть. Ні, фарбувала крис, фарбувала морських свинок. Ага. Котів – ні, я проти цього. Чому? Тому що котики облизуються. Так. Вони, наприклад, у фарбі, в стійкій собачка повинна просидіти десь хвилин від 20 до 40. Котик не витримає, він буде себе лискати. Котики облизуються, не треба їх фарбувати. І запам'ятайте, якщо грумери, хтось дивиться цей ефір, ні в якому разі не клейте котикам блискітки. Ні в якому разі. Вони нализуються, потім... А, їм погано. Потім їм погано і дуже великі проблеми. Так, дуже дякуємо, що застережили наших глядачів. І, будь ласка, коли приходите, також застерігайте людей, якщо, можливо, вони не знали інших. Так. І на якому етапі ми зараз, що ще ми робимо? І я вже чекаю на фінальний елемент, найголовніший. Я думаю, що зараз ще хвилинка, і ми закінчимо трошки відтягнути. А що має вийти в фіналі? Як називається композиція ця? Образ парижанка. А, парижанка. Ти ж бачиш, Ейфелева вежа, ми вже підкреслили головну ідею. А може якусь сукню там, як французька довжина, як то, знаєте? А ти ж розумієш, не буде оцю красу, ми не побачимо її. Але буде капелюх якийсь, так? Так. Буде капелюшок. Це теж аксесуар французької жінки. А, і чи можемо ми показати хоча б один кіхтик, як це робиться? Тому що я лише по телевізору бачила, а зараз ми маємо нагоду подивитись та спробувати самі. Як красити кіхті? Побачити процес, так, так. А, ну то треба... І блискавки. Ну все, тепер тільки на побачення. Зараз ми пофарбуємо кіхті. Треба показати крупним планом, як ми фарбуємо кіхті. Який колір ми хочемо? Ну, чи голубий, щоб воно підходило, гармоніювало? Блакитний чи, можливо, фіолетовий? Ми його використовували. Давайте, давайте ось цю лапку будемо красти, щоб ми її показали глядачам. Зараз я підготую. Так як у нас наша красуня вся виблискує. Нюня, ти така гарна, богиня. Давайте я допоможу. Тримаю. Нюня молодець. Ой, ви уявляєте? Ось так і сидить, і подобається. Тримається. Нюня, подобається? Чи все ж таки то мамі більше потрібно? Нюнічка. Блискітки, щоб закріпити трошки на шлак. Яка краса. Щоб не затримувати, показує, як це буде виглядати приблизно. А скільки часу вона має просидіти, щоб воно висохло, так як і людина? Ми посипали блискітками, вони прихватили лак і все. Все? Так. Клас, вуаля! Зараз ми... Отже, капелюшок. Парижанка вже майже готова. Майже готова, так. Капелюшок і все. Зараз ми її трішки прочешемо.
Та якщо її можна було б ще пофарбувати десь, от тут щось написати таке на французькою мовою. Ви можете писати там? Є така штука. Так. Але це зайняло би трошки часу. Угу. Ну, Саня, теоретично питання. Це нібито тату таке. Все можливо. Угу. При бажанні. Ну що, французька дамочка в нас вже є. Леді Парижанка. Так, і ми також прийняли в цьому участь. Наталю, щиро дякуємо, що прийшли, за увагу, яку приділили, за те, що показали та навчили наших глядачів, і за ідеї ваші. Бажаємо, щоб все у вас складалося, нових клієнтів багато, та будемо слідкувати за вами у соціальних мережах. Дуже дякуємо. І дякую вам за запрошення, бажаю здоров'я вашим тваринкам. А Нюня передає Сімпочці вітання. Дуже дякуємо, Нюнічка. Дбайте за свою твариночку, будь ласка. Дякую. Настав час дізнатися про те, що відбувається в Україні та світі. І в цьому допоможе нам наша колега Діночка Бернацька. Діно, вітаю тебе, будь ласка, поділись новинами. Доброго ранку, Сашко, доброго ранку, Юлю, доброго ранку, країно. Що ж, одразу до новин. Місія Міжнародного валютного фонду відзначила значний прогрес України в просуванні реформ. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук і зазначив, що вони продовжують роботу над новою програмою в тісній співпраці. В Україні запрацювала стандартизована точка обробки звернень громадян – онлайн-система скарг на роботу митниці. Так, скарги будуть розглядати до 5 робочих днів, а відповіді надавати в електронній формі. Цифрові водійські посвідчення і техпаспорт запрацюють уже в грудні. Водії зможуть показувати поліції QR-код з мобільного додатка, а правоохоронці на планшеті зможуть відкрити електронну версію документів. Державне бюро розслідувань оприлюднило список з 13 кримінальних справ, яких фігурує прізвище Петра Порошенка. Офіційно Порошенко не є підозрюваним або обвинуваченим у цих справах. Однак на допити він з'явився тричі, а ще 20 викликів проігнорував. Заявником за більшістю цих справ виступає колишній заступник глави адміністрації президента часів Віктора Януковича Андрій Портнов. Колишній мер Нью-Йорка вступив у президентські перегони в Сполучених Штатах Америки. Мільярдер Майкл Блумберг офіційно оголосив про рішення брати участь у боротьбі за висунення кандидатом у президенти США від демократів. Він наголосив, що балотується у президенти, щоб завдати поразки Дональду Трампу і відновити Америку. Сьогодні в більшості західних областей країни вранці ожеледь і туман, видимість 200-500 метрів. Перший рівень небезпеки, тобто жовтий. Фахівці рекомендують водіям під час керування автомобілем в тумані дотримуватися наступних порад. Знизити швидкість руху, за наявності протитуманних фар, вмімкнути їх разом з ближнім світлом, тримати безпечну дистанцію з іншими автомобілями, при зупинці увімкнути аварійну світлову сигналізацію та уникати різких маневрів на дорозі. Сашко, це усі новини на цю мить, тому залишайтесь телеканалом КРТ. Дякую тобі, Діночко, дякую за корисну інформацію. А ще більше цікавої інформації можна знайти на наших сторінках в Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, Ютубі та, звісно ж, на нашому сайті. А я хочу додати ще позитиву нашим глядачам однією новиною. 26 листопада відбудеться фінальний показ вистави «Король Дроздобород» за мотивами одноіменної казки братів Гримм. О, я з дитинства обожнюю казки братів Грим і гадаю, що дуже багато дітей в усьому світі їх також полюбляє. Я знаю, що ти любиш казки, і я тобі скажу, що багато хто їх любить, хто пам'ятає Попелюшку, Кота в чоботях, бременських музикантів. Але це ще цікавіше побачити улюблену казку на сцені. Про те, як виглядає сценічна версія знаменитої казки «Король Дроздобород», розкаже композитор Юрій Шевченко, який вже завітав до нас у студію. Вітаємо, Юрій. Вітаємо, дуже раді вас бачити. Залюбки розкажу. Це одна з моїх улюблених робіт. І вона вже рік іде, ми скажемо, де це, по-перше. Так. Вона іде на сцені Київського муніципального театру опери та балету для дітей та юнацтва. Але з недавньої пори вони ваші сусіди, вони знаходяться на контрактовій площі. Можемо звичайно приходити. Але з недавнього часу нова дирекція, новий художній керівник, він придумав таку назву, називати її «Київська опера». Це простіше. У нас є національна опера і Київська опера.
Так що я чекаю вас на виставу. Чому ця подія буде і ця вистава, ця 26-го буде надзвичайно цікава і для мене, і для всіх глядачів? Це відбудеться фінал української загальнонаціональної премії «Гра». І в рамках премії буде ще й показ цього зараз про це розкажу. Просто Київ як столиця вже має театральний фестиваль «Київська пектораль». Вперше він відбувся в 1993-му, далекому вже так, році. І ваш покорний слуга тоді став лауреатом за кращу музику до вистави. Тоді вже були композитором вистав, так? Так. І вже майже 30 років ми столиця, Київ, місто має театральну премію. Україна такої премії не мала. От загальнонаціональна. І в минулому році була започаткована саме спеціально, щоб з'єднати всю театральну Україну в одній премії, така премія «Гра». В цьому році вона відбувається вже другий раз. Вже в Київській опері, так? Не тільки. Це буде і в Національній опері, це і в Київській опері, це буде вистава в Театрі Франко. Вона іде, проходить таким чином. Спочатку в цьому році, здається, було 84 вистави. Ух ти, зі всієї України. Потім відсіялося і був створений лонгліст, так званий, 30 вистав. І от зараз залишився шортліст. І саме цей тиждень, який буде з 24-го по перше, оцей шорт-ліст буде представлений на сцені київських театрів. Там не тільки київські, там 12 вистав, 12. Але по різних номінаціях. Це, скажімо, опера-балет, мюзикл, це драматична вистава, малої форми, це пошукова вистава. І от моя вистава потрапила в номінацію «Найкращий твір для дітей». І ми там маємо конкурента. Є конкурент. Є. В кожній номінації є конкурент. А наші глядачі можуть вас підтримати та проголосувати за вас? Чи там журі професіональне лише обирає? Значить, ні, буде журі. Журі, тим більше, що журі буде міжнародне. Там буде міжнародне. Там, значить, будуть і німці, і поляки, і румуни, і білоруси. Тільки і міжнародне. І 1 грудня це відбудеться вже такий гала-фінал, де всі ми дізнаємося переможців і, можливо, наші вистави. А що чекає на переможців? Чи якісь призи, чи якісь, може, путівки, якесь величезне майбутнє? Ну, я думаю, що я точно не знаю ці деталі, але головне, що чекає на переможця, це любов глядача, тому що журі просто вказує на цю виставу. От ідіть і дивіться, вона найкраща. І це для вистави найголовніше. Ви вже над промовою думали? Ну, промову ще ні. Коли відкривають конверти, кажуть, перой, роздоборот. Не буду вам поспішати. Ну, по-перше, ви ж розумієте, це театр. І театр – це такий великий колектив. Це і оркестр, це хор. Це солісти, це балетмейстер, це диригент і композитор, розумієте? Тому мої ноти – це такі чорненькі крапочки. Якщо вони не виконуються оркестром, солістами і хором, їх ніхто не… Тому це наша спільна робота, спільна. 26 листопада – фінальний показ. А скільки вже разів ви показували цю виставу? Ну, вона просто йде в репертуарі. Вона йде в репертуарі. З якого року? З минулого. Це свіжа робота, це свіжа робота. І я вам скажу, що вона вже втретє має шанс бути з нагородою. Тому що… Вже висувалися на якісь виставі? В минулому році вистава «Король Дроздобород» Київської опери отримала Київську пектораль як краща дитяча вистава. Тобто вже є нагорода? Так, це перша. Друга, може, 2 тижні тому ми в Україні маємо таку престижну премію, вже композиторську, це для мене особисто, премія імені Віктора Косенка, нашого знаного композитора. І саме за цю роботу я отримав цю премію. А ми гадали, що ви ще маєте премію імені Тараса Григоровича Шевченка? Ні, я не маю. Просто
одна з робіт, яку я теж був композитором, це вистава, яка на наше щастя з успіхом іде на сцені Національної опери. Це балет «За двома зайцями». Так. Балетмейстер Віктор Літвінов, диригент Володимир Кожухар, сценограф Сергій Маслобойщиков і художниця по костюмах чудова Ганна Іпатєва. Театр зараз нас номінував взяти участь в здобутті премії, нашої головної національної премії імені Тараса Шевченка. Але там багато номінантів. А коли це буде вирішено? Це буде вирішено до дня народження нашого Кобзаря. Це буде перед березнем. Але зараз будуть покази, журі будуть приходити в театр дивитися, і хтось буде відсіватися, хтось пройде далі. Але вже сам факт участі, бути номінантом на нашу головну, найпрестижнішу премію, я вважаю, що це дуже почесно. А дивіться, от сьогодні модно ставити вистави за мотивами, так? І часто буває, що вони досить далекі від першоджерела. Так, наскільки так. Ця вистава, вона відповідає першоджерелу? Ну, ви знаєте, ми тут забули ще одну дуже важливу людину, коли говорили про цю виставу. Це той факт, що ця опера була написана, ну, є, так мовити, оригінал, це «Брати Грім». Угу. Хоча це не факт, може там і раніше ця казка існувала в якихось народних версіях. Угу. Але тут дуже допомогло нам те, що чудовий письменник зі Львова Богдан Стельмах, це один з наших таких корифеїв української літератури, він написав свою версію цієї казки. Віршовану, дуже гуморну, з блискучою українською мовою. І тобто це адаптовано. Це не є адаптовано. Просто у нього це вийшов такий оригінальний твір за мотивами. Використовуючи ідею цієї звичайно, казки, звичайно. Я зробив світ. Да. І тому наша вистава, знаєте, там є якісь і українські інтонації, і я хотів туди ввести. Тому що нам треба шукати своє обличчя. Ми не хочемо одягатися просто в німців чи французів. Так, це казка звідти. А про ваше запитання, що дуже часто по мотивах, чому? Це дуже легко пояснити. Глядач, я вам таку таємницю відкрию, що вони люблять, коли вже щось знане. Знаєте, він іде на афіші і бачить те, що він вже щось бачив. Може, такий фільм був, таке муві було, а тут це відома, це розкручена назва, чи мультфільми, які пройшли через весь світ. І це йому допомагає зацікавити. Угу. Я маю великий досвід, я вже багато років співпрацюю з канадською танцювальним колективом «Шумка». Це один з визначних великих колективів танцювальних українського танцю. Їм вже буде 60 років от, в наступному році, буде ювілей. І за майже 30 років нашої співпраці я весь час туди пишу якусь музику і якісь ми. І вони відомі тим, що вони не ставлять такі маленькі танчики, знаєте, а вони роблять вистави. Це ніхто не робить в фольклорних колективах. Вистави, сюжетні. Одна з другою пов'язані, так? Сюжетні вистави, як балети. Угу. Балети. Дуже рідкісно. Але використовуючи саме мову українського танцю. І ви знаєте, ми ж могли легко взяти і якісь українські народні казки, і щось таке. Але ми цього не робимо з канадцями. Тобто... Чому? Тому що якщо ми привеземо, скажімо, вони їздять і в Китаї, і в Англії, і через всю Америку, це повинно бути яскрава, відома назва. Всесвітньо відома. І у нас, скажімо, є балет «Сіндерела», «Попелюшка». Угу. «Попелюшка». Звичайно, ми зробили її українською. Ми так перевернули. Але сама назва, вона закликає глядачів. А якщо кажучи про популярність, так, самої назви, та якого твору ви відбираєте для вистави, ось ця вистава «Король Дроздобород», чи завжди у вас аншлаги в залі, чи може буває якісь... там непродані квитки. Ви знаєте, я не буваю, на жаль, на кожній виставі, тому що я от якби запустив, я цікавлюсь. Я точно знаю, я можу так здогадатися, що
Звичайно, якісь місця можуть бути і не продані, але це вже інша робота. Ви знаєте, це робота вже менеджменту, який має залучати. Знаєте, просто є, ну, грубо кажучи, продукт, є люди, які хочуть все подивитися, і це треба от поєднати. Uh-huh. От, це трошки інше питання, хоча надзвичайно важливо. Але популярний цей король Роздобот. Звичайно. Йде в театр. Звичайно. Я знаю, тому питаю. А от у мене питання до вас як до композитора. Так. Наскільки важко, чи навпаки це було легко, народжувалася музика до цього спектаклю? Ну, музика до цього спектаклю взагалі має свою історію. От розкажіть, будь ласка. Тому що вперше я з цією п'єсою зіштовхнувся в молодому театрі, нашому відомому київському молодому театрі. Тоді ще там був режисер Станіслав Моєсєєв, і він мене запросив, сказав, дуже чудова казка, от прийди, почитай, ми хочемо зробити такий дитячий мюзикл. І дійсно мені дуже сподобався цей твір Богдана Стельмаха, і я написав музику, це не була опера. Угу. Це були такі музичні, їх було багато, але просто музичні номери з текстом. Угу. Це драматичний театр, молодий, який на проїзді. Її поставили, і вона йде досі. Досі йде, вже там 10 років йде. Але тоді я собі подумав, що дуже хороший матеріал, дуже. Якщо буде якась нагода, буде час і буде куди це запропонувати, то треба з цього зробити оперу. Ну, от дописати mm-hmm. до опери. І от і така нагода через 10 років трапилася. 10 років? Да, нічого. Да, це довго. Витримка така величезна. Ну, ви знаєте, я ж не тільки цим займався. Зріло я писав щось просто. Інше. Але ж вона назріла. Ну, ви розумієте, тут просто не все залежить від композитора. Звичайно. Тому що тут треба мати бажання театру, і спонсор, бажання і попит, композитора, і театр, щоб у театру були кошти на це, тому що тут це дуже... А ви один працювали над створенням, чи хтось допомагав, залучали когось? Ну, я один працював, навіть сам написав лібретто і працював один, але я люблю працювати і вважаю, що це єдине вірно, працювати з театром. Не знаєте, не сидіти вдома і, значить, народжувати якийсь шедевр, а потім прийти в театр і сказати, ось вам, значить, тримайте, значить, мою геніальну роботу. І тут композитор може помилитися, може, знаєте, композитори всі люблять. Щось не відчути, так? Всі люблять свою музику і вважають її геніальною, я не виключення. І це нормально, треба довіряти своїй музиці, але збоку видніше. І тому я люблю показувати, знаєте, півроботи, там якісь номери. І я спочатку прийшов в театр і показав ті музичні номери, які я написав ще для молодого театру. Uh-huh. Скажу, от я в такому ключі оце мислю собі, от як це буде. Тому вас що, підтримали? І да, от їм сподобалось, і тоді я почав робити наступні кроки. Тому що, ви знаєте, писати сучасну оперу, це, ну, знаєте, це ніхто не знає, як її писати, тим більше для дітей. Тому що це має бути не мюзикл, це має бути не якийсь набір пісеньок, написати 20 пісень і скласти, і це буде опера. Ні, це не буде опера, тому що треба, щоб була драматургія, треба було, щоб музична наскрізна дія, і це не досить просто, але ми не можемо відпугнути складністю дітей, розумієте? Це має бути і легко для сприйняття, запам'ятовуватися мелодії, щоб кожен композитор мріє про те, щоб після вистави діти виходять і щось наспівують з того, що звучало. А прикрасили світовим шоу цей спектакль? Ну, ви знаєте, просто це театральна робота, це ж не шоу. І я ще от згадав, що ця вистава за свій короткий час існування, вона приймала участь в такому фестивалі, оперному фестивалі в місті Тульчин. Тульчин – невеличке місто, біля Вінниці. Але я зараз вже багато чую, що і там, і от маленькі міста, там знаходяться якісь меценати. І там в Тульчині це маєток Потоцького, який відремонтували. Uh-huh. І там величезна площа. І там зробили театральний оперний фестиваль
міжнародний. Там були театри, здається, з Молдови, були з Польщі, львівський театр був. І в дитячій програмі був наш «Король Роздоборот». І уявіть собі, що на виставі, там такі, це open-air, на виставі поставили стільці, і там було 6 тисяч дітей, 6 тисяч. Нічого собі. Що? Вразили. От. І можливо, це ж діти от з того району. Ну, з того хтось району, приїхав, звичайно. Які ніколи, я так думаю, що в Києві в оперному театрі не були. Вони вперше оце зіштовхнулись з цим мистецтвом оперного співу. Побачив і оркестр, і хорову роботу, так, і танцювальну. Я вважаю, що в житті дитини це надзвичайно важливо, коли ми не... що він має можливість це побачити. Момент естетичного сприйняття, так, звичайно, так, це дуже важливо. Це може просто, знаєте, я просто особисто знаю багато дітей, які, для яких саме це змінило потім. Все майбутнє, все життя. Так, от воно інакше пішло. Я вам скажу, що ви робите дуже важливу справу. Вона нам необхідна в Україні. Я надіюся. І хочу побажати, щоб всі ваші виступи були аншлагами. Дякую. І перемог вам, звісно ж, бажаємо у всіх номінаціях. Так, звичайно. Скличте своїх діточок до екранів, тому що ми вже дочекалися мультика. Дуже приємно на якусь хвилинку потрапити у дитинство. Згодна. Як завжди в нашій програмі є рубрика «День ангела», і ми сьогодні вітаємо всіх причетних до цього свята. Так, сьогодні 26 листопада, іменини святкують Антон, Герман, Іван та Никифор. Я привітаю всіх знайомих, не забуду, і ви не забудьте, шановні. І ще сьогодні, в цей день, Православна Церква вшановує пам'ять Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського, який жив у 4-5 століттях і шанованого в якості одного з трьох вселенських святителів та вчителів. Цікаво. А ще у народі про Іванів день говорили так. Скликає зима на Івана Златоустого свою свиту, хортовини та заверюхи і дає їм наказ відлиги вгамувати. Цікава така поезія цих народних прикмет. І я ще одну знаю. З цього періоду морози ставали набагато суворіші, все живе завмирало, рослини засипали, а звірі ховалися у нори. На Златоуста все поле пусте, казали колись у давнину. А ще у цей день народилися український живописець Матвій Донцов та відома американська співачка і акторка Тіна Тернер. Я гадаю, що зараз кожен, як і я, почувши ім'я Тіни Тернер, згадав її справжній хіт «The Best». О, так, такий шлягер крутий, який всі знають, але вона відома не лише ним. Давайте детальніше дізнаємося про життєвий шлях та творчість цієї легендарної людини з нашого сюжету. За свій артистизм, темперамент та сценічну експресивність вона носить титул «Королева рок-н-ролу». Співачка, автор пісень, актриса і танцівниця, володарка 8 премій Греммі Тіна Тернер сьогодні відзначає свій день народження. В її житті були грандіозні драми і приголомшливий успіх, нещасний шлюб і шикарне весілля. У віці 73 роки Тернер називають однією з найвидатніших співачок сучасності. Анна Мей Буллок – таке її справжнє ім'я. Народилася в звичайній робітничій сім'ї. Її мати працювала на одному з місцевих заводів, а батько був одночасно фермером, робітником і деяконом в місцевій баптистській церкві. Її музична кар'єра розпочалася, коли їй виповнилося 18 років. Голосистій артистичній дівчині вдалося умовити музиканта Айка Тернера взяти її до свого гурту. І саме завдяки юній співачці до них прийшла популярність. Анна Мей і Айк Тернер вирішили одружитися. Співачка взяла прізвище чоловіка, а також вирішила змінити своє ім'я. Так на американській сцені з'явилась Тіна Тернер. Out,
На жаль, шлюб з Тернером став для співачки не тільки перепусткою у світ великого шоу-бізнесу, а й серйозним випробуванням. Тіна довгі роки боролася з наркозалежністю чоловіка, терпіла скандали і побої. Через 14 років спільного життя вона просто втекла від чоловіка-деспота з 36 центами в кишені. Їй довелося почати кар'єру з нуля. Тільки через 2 роки Тернер знову починає писати пісні, а ще через 6 років випускає альбом «Private Dancer», який підірвав чарти і був проданий тиражем в 11 мільйонів копій. Успіх Тіни називали дивовижним поверненням в історії рок-музики. Артистка збирала стадіони і закохала в себе мільйони шанувальників. Згодом артистка випустила ще 5 успішних альбомів, за які отримала 8 статуеток Греммі. Тернер увійшла в книгу рекордів Гіннеса, продавши концертних квитків більше за всіх інших сольних артистів в музичній історії. Володарка численних престижних премій, актриса, співачка і мати 2 синів. Сьогодні Тіна Тернер живе в Швейцарії. 6 років тому вона вийшла вдруге заміж за німецького продюсера Ервіна Баха. У нечастих своїх інтерв'ю вона зізнається, що нарешті щаслива, а на сцену виходить вкрай рідко і тільки заради задоволення. Просто the best, найкраще за усіх принцес, і мій найдорожчий квест, кохання твоє, ти просто the best. Клас! Бачу, що розмови про Тіну Тернер навіяли тобі такий романтичний, ліричний, грайливий настрій. Ти знаєш, музика мені завжди піднімає настрій. Вона робить зі мною щось таке дивовижне, коли в мене або немає настрою, або я не знаю, що робити, я просто сідаю і співаю. І вона має чарівну силу, і я от знаю історію одного акордеоніста. Він просто в Індії, в готелі приходить, і коли має настрій, грає для людей просто залюбки від себе. Як незвично та приємно. Так, він набрав вже дуже багато шанувальників та, ну, звичайно, і лайків. Я так слухай, супер. Ну, це справді потрібно, я вважаю, бути фанатом, ну, в гарному розумінні, своєї справи, ну, так, звичайно, і любити так цю справу, інструмент, своє діло. Молодець. А ми фанати. Пристрасть до цього інструмента в нього з'явилася завдяки легендарному болівудському актору Раджу Капуру, який був популярним всередині минулого століття. Але більше про це давай краще дізнаємося з нашого сюжету. Залюбки. Знайомтеся, це Пракаш із міста Бангалор. Він єдиний настроювач акордеонів в Індії і єдиний в країні композитор, який пише музику для цього інструмента. Пракаш – самоук. Завдяки своїй успішній роботі і пристрасті до акордеона вже завоював загальну любов. Останні 15 років він своєю музикою розважає гостей одного з готелів Бангалора. Музикант виконує польки, танго, вальси і твори інших стилів. Ця музика може занурити вас у різний настрій. І коли глядачі реагують, я радію, бо зміг донести до них свою ідею. Акордеон Пракаш полюбив завдяки болівудському акторові Раджу Капуру. Він був популярним у середині минулого століття. Радж Капур грав у фільмах на акордеоні. Він мав велику харизму, і це мене вразило. Музикант також дає уроки, щоб надихнути інших вчитися грі на цьому непопулярному в Індії інструменті. Акордеон дуже складний. Дві руки виконують 3 різні завдання. Права грає на клавішах, ліва на інших клавішах, але також рухається з боку в бік. Працівники готелю кажуть, що музика Пракаша створює затишну атмосферу. Гості у фойє ніколи не проходять повз нього. Якщо хтось підходить і просить зіграти якусь мелодію, він ніколи не відмовляє. And you would never deny it. Пракаш також офіційний акордеоніст на німецькому фестивалі їжі в Індії.
Захоплюючий сюжет, але гарні акордеоністи, які володіють своєю справою, зустрічаються не лише в Індії, але і в нас. До нас завітав музикант, який володіє цим інструментом на 100%. Володимир Гризлов, заслужений артист України. Будь ласка, сідайте. Вас ще називають метром всесвітнього акордеону. Світового. Світового? Так. Нехай буде так, світового і всесвітнього. Давайте почнемо наше знайомство із пісні. Так. Голосніше, якщо можна. Бачу такий повний симбіоз людини і інструмента. Ви ніби граєте не лише руками, а й очима. Я дивлюся, ви очима доспівуєте цю мелодію. З якого віку ви тримаєте акордеон в ваших руках? З 3 років гармошка була, дідусь мене вчив. Так. З 5 років я займався в студії музичній, по класу вже маленького баянчику. Угу. Ну і потім пішло. Перейшли з гармошки на баян, потім вже на акордеон. Так. В 9 років я вже працював концертмейстером в танцювальному колективі. Ух ти! В будинку, да, працював, культури. Тобто отримував кошти за це? Да, півставки. 30 карбованців. А багато хто, ну там стереотип, що акордеон – це такі клавіші, нібито у піаніно, так? А у вас акордеон кнопковий. З кнопкою, так? Так, він так і називається. Кнопковий акордеон. Баян – це коли немає регістрів. А коли це акордіоніровано, в одній ноті 5 звучить нот. Перемикається регістр. А давайте пояснимо нашим глядачам, що таке є регістр. Тобто не одним голосом, а кількома, так? Так, 3, 4, 5 до 5 голосів з'єднуються, і потім це акордіон називається, акорд. Акордеон став вашою повністю роботою, так, вашим ремеслом. А трапляються якісь такі випадки, коли ви поза ремеслом хочете взяти інструмент і пограти для себе або для когось? Ну, кожен день. І тим паче, зараз я викладаю в Академії мистецтв. Ага, викладаєте. Так, там Василь Григорьович Романчишин, він гарний керівник. Там зірки наші зібралися, всі народні заслужені артисти. А я викладаю клас естрадного акордеону. Це вперше, що вони зробили в Академії. Такого не було досі ще, так? Не було. А в світі є? Хотіли в консерваторії, що Ян Петрович Табачник колись мені казав, давай зробимо і будемо там, ну буде там, я зроблю, щоб я викладав хтось естрадний акордеон. То що щось академічне, це мало хто буде слухати із публіки. Угу. А музику ви самі пишете та тексти? Є. І у мене свої твори є. І є твори зарубіжних композиторів. Ну, багато чого. І писав я, і українські. Я знаю, бо я чув ваші диски, в мене вони є в машині. То... Ну, я ще художній керівник фольшоу гурту «Українські вечорниці», хто знає. Ми лауреати переможці «Хайфа 90» Всесвітнього фестивалю фольклору. Перша премія. Сюжон, Абневіль во Франції двічі були. Ну, ви ж багато з ким співпрацюєте, так? І ваш акордеон лунає на інших дисках, інших артистів, так? Є такий досвід? Звісно, я і студентам, своїм учням свої обробки даю, ну, то естрадного акордеону от, в академії. А про проєкт «Сивий голуб» що ви можете сказати? Це я дуже любив гурт «Пісняри», це я на ньому виріс. І мій син Володимир Злов-молодший зробив мені подарунок, і от Сашко Галіцький. Там приймав участь, співав в цьому диску. Да. Диск. Ні, ми разом наступний раз подарую цей диск. Дуже там всі саме найкращі пісні, які виконували пісняри, ми їх зробили. Ну, син мій зробив в своїх аранжуваннях. І співали ті співаки з України, котрі могли хоч трошки на пісняду бути, можуть їх співати. Бути схожими хоть трошки. Схожі, хоч трошки. Ух ти, як цікаво. Це вибрані. Це Коля Правдивий, соліст ансамбля «Ковза».
Сашко Галицький. Да. Ну і так далі. Я не буду розказувати, цього треба послухати, коли я вам подарую цей диск, і ви послухаєте. Це буде тема для наступної зустрічі. Так, так. А наскільки взагалі важко опанувати цей інструмент? От цікаво, тому що я дивлюся, в мене взагалі дар мови пропадає. Давайте ми розкажемо, яким чином виходить звук за допомогою повітря, за допомогою рухів ваших. Ну так. Я кажу, що цей інструмент треба любити. І людина, котра хоч раз-два заграла, вона зацікавиться і буде це робити. Скільки років потрібно? А співпалки не треба це робити. Тільки як сама людина захоче це робити і все. Ну, з любов'ю, зрозуміло. Але щоб ази в нас були, скільки потрібно часу приділити? 2-3 роки? Чи... Є музичні школи, коледжі і академії зараз. Оце треба, щоб стати професійним музикантом, треба все пройти. 4 роки в школі. Да. Є талановиті люди, от на слух, любу пісню заспівають. От починайте співати, любу пісню я вам зараз підіграю. А ну, починайте. Давайте. Ну. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч боки збирай. Вийди, кохана, я працею зворя, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зворя, неймовірно, хоч на хвилиночку гай. Справжній музика може підтримати будь-яку пісню, як акомпаніатор. І це у вас є. А я прошу, щоб зараз Юля показала глядачам, яким чином можна натиснути і якийсь звук з того витягнути. От ти мене завжди на образу руки даєш. У нас завжди якийсь момент майстер-класу. Юльчик, будь ласка. Давайте, звісно ж. Хоча б одну кнопочку. Хто ж як не Юльчик? Так. Ану, пробуємо. Не тільки акордеоніст може зробити це, а й будь-яка проста людина з телеефіру. І це історичний момент. Поїхали. І душа розгорнулася. Початок зроблено. І давайте ще займатися цим інструментом. Я зараз другий рибан. Дякую. Неймовірно. А якщо вже пішла така у нас справа на гру живим ансамблем, використовуючи ведучі програми «Ранковий настрій», давайте я ще візьму інструмент, і ми спробуємо з вами зараз щось, ну, я не знаю, що, ре мінор. Та, питань нема. Починайте, я підтримаю. Chulo, bailas como ninguna. Hundió la cadera, hundió la cintura. Baila morena, baila que chulo, bailas como ninguna. Hasta la cadera, hundió la cintura. Baila morena, baila que chulo, bailas como ninguna. Ось так ми можемо експромтом, майже експромтом, для всіх глядачів показати, що можна зіграти у будь-яку справу, будь-яку пісню, маючи два інструменти. Так, погоджуюся. А розкажіть, будь ласка, які надзвичайні дуети ще траплялися у вашому житті? Ой, багато дуетів з різними музикантами. Я не можу перелічити їх, скільки було, і дуети з України, і з кордону, так? І за кордоном, у Франції. Я ж працював 3 роки по контракту, як акордеоніст Франції. Ага. В 90-ті роки. Коли треба було щось сім'ї годувати чимось. Який оце досвід. Звідки ті чарівні вальси, які у вас на дисках? На оце, що я не поїхав туди, я б ні одного вальсу не зіграв би так. Там треба вчитися. Як французи це роблять? І от у мене не зря заказав, це заказний акордеон. Тут французькі мюзети стоять. Це він такий один в світі, так? Один. Персонально у нас немає. Зроблений, так? Може, в світі ще десь є, але у нас на Україні точно немає. От танго буде.
Володимире, ще є невеличкий момент. Для того, щоб довести неодноразово вашу майстерність, ми вирішили зробити невеличкий такий тест, тобто симбіоз запису на екрані і того, що ви можете під це підіграти. Ви готові? Завжди. Будь ласка. Дуже дякуємо. Відома вам композиція, так? У них було багато репетицій, а ви це зробили просто так сидячи у нас в студії. Дуже вам дякуємо. Натхнення та нехай Господь вас благословляє. Дуже дякую, що ви мене запросили. Саша Галицько, вам. Що ж, ми знаємо, що тепер знаємо, що можна опанувати акордеон. І це важко, але це можна зробити, пройшовши музичну школу. Музичні вищі навчальні заклади. А ще, порівнянні з акордеоном, важко опанувати карельйон. Знаєте такий інструмент? Карельйон. А це найбільший інструмент в світі. І його зміг опанувати навіть 19-річний австралієць. Що це за інструмент та як йому це вдалося? Давайте дізнаємося з нашого сюжету. Подивимось. Поки друзі австралійця Пітера Брея опановують гітару і піаніно, він обрав для себе не зовсім звичайний музичний інструмент. Багато хто каже, це найдивовижніше, що я бачив у світі. Треба грати кулаками, а можна й долонями, щоб добитися іншого звучання, є й педалі. 4 роки тому Пітер відгукнувся на заклик прийти і спробувати зіграти на карельйоні. Цей інструмент складається із численних дзвонів, які зазвичай розміщені у вежі. Нині ж 19-річний молодик готується стати професійним виконавцем на цьому музичному інструменті, чимось схожому на орган. Мені дуже подобається, що він аж такий незвичайний. А ще він дуже гучний і це найбільший інструмент у світі. Зараз ми всередині нього. Як і Пітер, його викладач Лін Фуллер прийшла вчитися грати на карельйоні, побачивши оголошення в газеті. Там було все так описано, що я подумала, що навряд чи зможу. Та за тиждень знову подивилася на статтю і вирішила – у мене вийде. В Австралії є всього 2 карельйони. Це означає, що Пітер – один із небагатьох молодих виконавців країни. У нього постійно виникають нові ідеї. Торік він вирішив зіграти на карельйоні тему із «Зоряних воїн». Зараз працюю над головною темою з «Гаррі Поттера». У липні молодик відправиться до Бельгії, щоб представити Австралію на престижному міжнародному конкурсі. Він проходить що 5 років. Доти Пітер посилено тренуватиметься, а це означає, що біля озера Берлі Гріфін у центрі Канбери відбудеться ще багато безкоштовних концертів. Далі трохи не ранкова тема. Але дуже цікава і корисна інформація для вас. Тому що час спливає дуже швидко, а в нас на носі дуже багато веселих зимових свят. До яких варто як слід підготуватися. Тож сьогодні ми дізнаємося про те, як обрати якісне вино. Дізнаємося, тому що нам сьогодні допоможе наш гість-сомельє Гліб Кошелєв. Вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаємо, будь ласка, проходьте. Розкажіть, будь ласка, одразу, хто такий сомельє і які його обов'язки? Сомельє – это работник ресторана, который отвечает за винный запас этого ресторана. Он формирует винную карту, работает с посетителями заведения, рекомендует им вина, рекомендует им гастрономию, сервирует и проводит гастровечера. Сервирует что самое? Вино требует определенной подачи. В некоторых случаях
вино проходит процедуру декантации, снятия с осадки, либо насыщения вина кислородом. Так, вы запам'ятали, тому що я теж перше чула це слово. Я буду так далеко не уходить. Ні, цікаво, цікаво. Звісно, ми ж для того і зібралися. Прості питання намагатися вам задавати. І таке в мене питання. Чи можна просто прийти в ресторан, сказати, я сомельє, беріть мене на роботу, я буду вам допомагати. Або якісь є курси, якісь є школи, якісь... дипломи для цього, щоб прийти і сказати, от мій диплом, я можу працювати? У нас в реєстрі є професія сомельє, але у нас немає учебних заведень, які готують сомельє. Будь ласка, про це докладніше. Ну, у нас є курси сомельє, які багато курси существують на протяжении вже 20 лет. Як розбиратися в вині, можна навчитися і читати інформацію, да, і просто бути вайн-ловером, ходити на різні винные дегустации, винные фестивали, которых достаточно много. А пока учились, вы дуже багато вина довелося скуштувати або випити? Это такой... Яку кількість? Ну, кто про що? Я хотела спитати, а де ви вчилися? От саме ви де вчилися? Давай трошки про кількість вина і все, я більше не буду. Окей. Вообще, в принципе, есть для того, чтобы развиваться в сфере... в винной сфере, быть сомелье-экспертом в вине, потом в дальнейшем проводить разного рода гастрономические ужины, надо иметь определенный опыт, и этот опыт нарабатывается. Опыт нарабатывается дегустациями на протяжении недели, 2-3 дегустации сомелье, который хочет двигаться вперед, посещает. Вот. Но, опять-таки, есть такое, что... Сомелье – это человек, который постоянно употребляет алкоголь. Нет, это человек, который его пробует. Развеем мифы. Это человек, который дегустирует вина, который, пробуя вино, не обязательно должен его проглатывать. Ага. А як між вкусами? От я знаю, просто коли парфюми ми обираємо, так? Там ароматом кави ми перебиваємо. А як щодо вина? Чим перебиваєте? Глотком води. А можна там, окрім води, якусь там, ну, невеличку порцію червоної ікри або якогось сиру покласти? Це вже другий такий дуже приємний момент. Це називається пейрінг. Сочетання вина і їди. Так, так, так. Його дуже правильно, красиво треба вистроїти. А як правильно? Ну, є якісь дуже... устоявшиеся мнения, що біле вино з рибою або морепродуктами, красне вино з... мясом. Угу. Ну, сейчас, важно понимать те вкусовые оттенки, которые есть у вина и у еды. Потому что, допустим, тунец, это считается рыба, но это достаточно плотное волокнистое мясо, угу. Да, и вы можете его с удовольствием очень правильно сочетать с красным вином. Или, условно говоря, если вы сделаете какой-нибудь, пускай будет кролика, это белое мясо, угу. Можно отлично сочетать. Да, червоне вино может все просто. Можно пробовать. Можно, да, перепробовать. Поширена така думка про те, що вино, його заїдають сиром, або ще хтось каже виноградом. Чи то коректно? Розкажіть, будь ласка. Заїдати нічого не треба. Треба сочетати, треба... ну, как бы оттенять вкус, да, потому что вино – это достаточно кислотный продукт. У вина такая же кислотность, как и у человека. Да? Вино очень помогает пищеварению, но и вино – это напиток, который возбуждает аппетит. То есть, когда вы употребляете вино, вам в любом случае надо чем-нибудь его сочетать. То есть, вот, соответственно, чаще всего убирать сыр, потому что его очень несложно достать из холодильника и нарезать. Если что касается фруктов, ягод, не очень рекомендуется. Чему? Почему? Потому что они имеют свою кислотность и сахаристость, которая будет немного в дисбалансе с вином. Мы также знаем, что есть такое разумение, как нюх. Так? Що воно тренується на якихось спеціальних винних наборах. Що це за набори, розкажіть, будь ласка. Дуже добре усвідомлені. Це Нюс дю Він. Його придумали французи, к сожалению, не помню, як фамілія цього видаючогося, я вважаю, чоловіка. Там є 54 аромати, які зустрічаються в вині. Тобто є там група ароматів, ну, условно говоря, фруктові, цвіточні, там землисті, навіть є там аромат
трюфеля, то есть его тоже надо к чему-то внести, эфирные. Вот. И там есть все эти наборы, и это дает возможность развивать на этапе обучения свои нюховые рецепторы. То есть, потому что человеческий мозг, он мыслит ассоциациями, и вот вы когда что-то нюхаете, вы должны ассоциировать этот аромат с чем-то. Ну, и, соответственно, группа ароматов химических, когда она рождается в вине, вино – это единственный продукт, который вот, имеет такую очень широкую, развитую палитру ароматов. Потому что другие напитки, там, брожения, они не имеют, скажем, такой структуры. И вы их все пам'ятаете? Вже вивчили? 54? За який час, до речі? Так, они постоянно, они возле вас. Ну, коли вчилися, я маю на увазі, от скільки часу це зайняло? Ну, есть разные интенсивные школы, неинтенсивные. Я первую школу, которую заканчиваю, это был 2011 год, я целый месяц обучался по 6 часов в день. Ого. Да, то есть это достаточно. Вторую школу, которую заканчивал, мы проходили ее там... Вино-вода. 4-5 месяцев это было. И это было там раз в 3 дня, где-то вот с такой очередностью. А давайте, будь ласка, навчимо наших глядачів с сучасним тенденциям, які існують, які ви на яких країн зараз популярні, на кого звертати увагу, а можливо хтось забутий, і ми маємо згадати про них, щоб також пам'ятали та насолоджувалися. Ну, в принципі, є світові тренди, світові, і є как бы такі країни, які ви чаще всього зустрічаєте в виномаркетах или специализированных супермаркетах, которые имеют большую широкую гамму вин, ну и вообще в крепком алкоголе, в принципе. Ну, Франция, Италия, Испания, тройка лидеров. За ними идет США, но у США очень большой собственный рынок. Они, если экспортируют вино в Украину, они достаточно дорогостоящие. Вот, хороший выбор вин аргентинских. Вот. Потом идет Чили. Вот, и стоит обратить на Южную Африку. Я вообще рекомендую, потому что это сочетание цены и качества, там очень потрясающие шененбланы, там потрясающие пинотажи, ширазы отличные, то есть, в принципе, даже савиньоны. То есть, там есть разного рода гамма сортов винограда и стилей вин, которые могут на широкую публику нести какие-то позитивные, яркие эмоции. Вот, и стоит еще обратить внимание на украинские вина. Вот, на протяжении последних 5 лет... в Украине проходит очень правильная тенденция вина, которые на международном уровне уже каждым годом получают какие-то награды. Дуже приємна новина. Але давайте все ж таки повернемося до Нового року, тому що він вже до нас прямує. Ваші поради, будь ласка, про те, що, які напої, яке вино краще обрати на Новий рік. Особливо наступний, 2020. Я думаю, что любой новогодний праздник не обходится без бутылки игристого вина. Вот, стоит всегда иметь эту бутылку вина на утро, если захочется. Ну, на утро, на следующий день для того, чтобы прийти в гости и поздравить своих друзей. Вот. А вообще все будет зависеть от того, что вы накрываете на стол. Дуже дякуємо вам за цікаву інформацію та за поради для наших глядачів. Дякуємо, що і нас навчили також. Ну, а ми дізнаємося, що нового відбулося в Україні та світі від нашої колеги Діни Бернацької. Діночко, вітаємо тебе! Дякую, Сашко, і одразу ж до новин. Перша леді України Олена Зеленська розповіла, що планує реформувати харчування в школах у зв'язку з низькою якістю приготовленої їжі у навчальних закладах. Вона додала, що українські школярі також підтримують раціон харчування із зменшеною кількістю вуглеводів, адже самі вже свідомо ставляться до того, що їдять. В Україні запрацює телевізійний канал для окремих районів Донецької та Луганської областей. Глава Комітету культури і спорту Бородянський заявив, що це станеться вже через 3 місяці. За словами політика, канал буде працювати на базі UATV. Проект має фінансування близько 440 мільйонів гривень. І вже зараз ведуться переговори з українськими медіагрупами про наявність відповідного контенту. Канал планують зробити інформаційно-розважальним.
Рівень покриття України інтернетом доходить до 70%. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Федоров заявив, що уряд планує досягти 90% покриття України інтернетом вже до 2022 року. У польському місті Гливіце відбувся фінал дитячого Євробачення 2019. Перемогу у пісенному конкурсі здобула виконавиця з Польщі Вікторія Габор. Учасниця від України Софія Іванько зайняла 15-те місце. Сьогодні в більшості західних областей країни вранці ожили ті туман. Видимість 200-500 метрів. Перший рівень небезпеки, тобто жовтий. Фахівці рекомендують водіям під час керування автомобілем в тумані дотримуватися наступних порад. Знизити швидкість руху, за наявності протитуманних фар, вімкнути їх разом з ближнім світлом. Тримати безпечну дистанцію з іншими автомобілями. При зупинці увімкнути аварійну світлову сигналізацію та уникати різких маневрів на дорозі. Тому будьмо обачливіші та бережімо себе. Сашко та Юлю, дотримуємося правил дорожнього руху. Це усі новини на сьогодні, тому залишайтесь телеканалом КРТ. Дякую тобі, Діночко, за цікаву, корисну інформацію. А ще більше інформації можна знайти на наших сторінках Facebook, Twitter, Instagram, YouTube та на сайті нашого каналу. А ми на цьому прощаємося з вами і бажаємо вам гарного, яскравого настрою та сподіваємося, що настрій, який ми створювали протягом усього ранку, залишиться з вами на весь день. Нагадую, не забувайте дарувати один одному дружні обійми та щиру посмішку. Побачимося у наступних випусках. До нових зустрічей!